Доброго дня. Дайте, будь ласка, обернений зв'язок, як мене чутно. Чи є звук? Дякую. Отже, буду приєднувати. Почекаємо, поки ще приєднається наша аудиторія. Доброго дня! Моє ім'я Ольга Гаранжа. І сьогодні ми будемо спілкуватися з реабілітологом, руховим терапевтом Маріною Єлісєєвою. Зараз я вже бачу, вона приєдналася до ефіру. Маріша, я тебе за. Будемо сподіватися, що. Вийде легко приєднати. Так. Ще раз запрошую. Привіт, моя Люба. Привіт, привіт, але чому я тебе знову не бачу? Ну-ка. А ну, спробуй відео погратися з ним. Вийде в нас сьогодні побачити. Зараз вмикаю заново. Є? Будь ласка, дайте обернений зв'язок. Ви нас бачите обох чи тільки поодинці? Зараз я вийшла знову з відео. Ти мене чуєш? Я тебе дуже добре чую. Я тільки тебе не бачу. Це, мабуть, якесь випробування нам з тобою. Так. Ну, це шкода, звичайно, дуже шкода, що ти мене не бачиш. А я тебе бачу, саме найголовніше. Я тебе бачу. Ти мене бачиш, я тебе не бачу. Да? Ну, давай я спробую вимкнути і включити знову відео. Може. Так. Угу. Ну як? Та ні. Я бачу тільки себе. Добре, значить, я буду чути тебе серце. Добре. Будь ласка, дівчатка, хто у нас ще в ефірі? Дайте, будь ласка, обернений зв'язок. Ви нас бачите двох? О, дякую. Ну, тоді почнемо. Маріна, у нашої аудиторії виникло до тебе питання, яке ми вирішили розглянути на прямому ефірі. Таке слово, як вальгус. Давай пояснимо, що це таке і чому саме сьогодні ми звертаємо увагу в цю тему. Добре. Всім привіт, мене звати Маріна Єлисєєва, я фізичний терапевт сімейного клубу «Мрія». Також я працюю у дитячій поліклініці міста Харкова та проводжу онлайн-консультації. Тема вальгуса дуже цікава, тому що за останні роки трішки змістилися норми розвитку дитинки внаслідок багатьох факторів навколишньої середи, нашого харчування та багато інших факторів. Про це ми теж поговоримо в нашому ефірі. Що ж таке вальгус? По-перше, вальгус – це завал стопи людини до внутрішнього боку.
Якщо стопа стоїть, вона завалюється, і це так називається в нас вальгусом. Але є дуже багато моментів, які йдуть напередодні розвитку саме вальгусу. І залежно від віку дитинки є норма, а є ні. І коли дитинка народжується, до 3 років вальгус є фізіологічним проявом розвитку ніжок дитини. Тому ми можемо, всі батьки, я дуже хочу, щоб всі батьки були спокійні, усвідомлені, щоб вони більше дивилися за своєю дитинкою, бачили динаміку розвитку, фізичного розвитку своєї дитинки і не намагалися в першу чергу бігти і одразу шукати лікаря, який допоможе щось прибрати. Тому що коли ми знаємо, так, ми розуміємо, що з цим робити і чи є це нормою, чи є це якимось відхиленням. Ще у родинному залі, коли ще мама знаходиться у пологовому будинку, якщо є щось, те, на що треба звернути увагу стосовно розвитку ніжок дитинки, то ортопед чи неонатолог ще в родинному відділенні, він про в пологовому відділенні, він про це повідомить мамі. Якщо з ніжками все гаразд, немає ніяких відхилень від норми, то дитинка перший рік свого життя розвивається відповідно нормам, якщо вона слідкує етапом розвитку моторного онтогенезу. Оленька, скажи, будь ласка, а твоя дитинка проходила всі етапи моторного розвитку на першому році життя? Звичайно, я не знаю, як мені це вдалося, бо тоді в мене не було стільки досвіду, да, це вже було майже 13 років назад. Але, от, до речі, коли я тебе слухаю, ти торкнулася теми першого року життя, то виникло таке питання: а чи поєднані між собою те саме повзання, так і вальгус? Чи є якийсь зв'язок? Чому він полягає? Справа у тому, що протягом першого року життя, якраз коли всі гадають, що проблеми зі стопами починаються та вирішення цих проблем якихось, які є фізіологічними, відбувається після того, як дитина вертикалізується, так я от хочу вам сказати, що напередодні того, як буде йти навантаження на стопу дитинки, дитинка різними видами моторних навичок своїх, вона готує своє тіло до вертикалізації. Ми не можемо, як багато батьків кажуть, вона хоче йти, я її піднімаю, ставлю на ніжки, і дитинка йде. Це не є нормою, тому що фізичний стан дитинки ще не готовий до того, щоб піднятися і вийти в вертикальне навантаження. В чому найголовніші етапи? Які в мене нещодавно була у мене розмова з неврологом, і вона сказала своїй пацієнті, мамі дитинки, який був на огляді, вона сказала, якщо ваша дитинка не буде повзати, ви, будь ласка, її не мучайте. І мені це дуже-дуже відгукнулося в тому плані, що я розумію, що навіть спеціалісти не до кінця розуміють значення етапів повзання та не до кінця розуміють, яким чином дитина його набуває. Тобто наша головна мета нашого сімейного клубу «Мрія» – розвивати у батьків усвідомлення своїх дій та причинно-наслідкові зв'язки. Якщо дитинка щось хоче по своєму життю, вона починає рухатися до своєї мети. Так і розвиваються види повзання. І лише спеціаліст, коли він бачить, як дитинка повзає, то він своїми рекомендаціями направляє батьків, де треба щось покращити. І ось коли дитинка саме починає повзати спочатку по-пластунськи, вона таким чином готує, в першу чергу, вона готує свій тазостегневих суглоб до навантаження і вертикалізації дитинки. Таким чином вона ніби олійкою змащує і навчає суглоб рухатися в зовнішню та внутрішню ротацію. Потім, коли дитинка відштовхується величким пальчиком своєї стопи, вона таким чином запускає весь ланцюжок нижньої кінцівки, і вона
спонукає весь апоневроз, м'язи своєї стопи до дії. Коли ж дитинка виходить в уповзання рачки, вона таким чином теж, ще сповзання по-пластунськи, вона вмикає дії і м'язи, які відповідають за нахил тазу, за передній, за задній нахил тазу. І саме найголовніше, за взаємодію руху тазу разом з голівкою стегневої кістки. І коли дитинка вийшла у позу четвереньки, вона таким чином вже трішечки дає, але не весь свій хребет і весь все своє тіло вона ставить на свою стопу, а таким чином через коліна вже йде осьове навантаження через вертлужну впадину. Ми таким чином спонукаємо, щоб впадинка в нас теж, вона хрящики, все там добре, вся кришечка її, щоб вона добре сформувалася, і дитинки, її суглоби були готові, там м'язи, до того, щоб вона вийшла у вертикалізацію. Тим паче, коли дитинка хоче встати, вона це знову робить сама, і вона таким чином спонукає свої м'язи до того, щоб вони розвивалися симетрично та синхронно відповідно віку. Маріша, от чую тебе, і наскільки в тебе такий цілісний підхід, так? Бо здавалось би, що такі речі, як повзання і ціла спрямованість, це така важлива риса для будь-якої дорослої людини, пов'язані. І дійсно так, бо коли дитина сидить, так, і не проявляє ніякого інтересу, і їй все дається, про які тоді навички цілеспрямованості взагалі йдеться. Давай так, ми зрозуміли, що є вальгус, що потрібно звернути увагу, так, і не одразу, як це сказати, правильно, бути знервованим, так, потрібно спостерігати. А от коли ж все-таки мамі потрібно бити в колокола? Ну, тобто звернути увагу, звернутися до спеціаліста. Я зрозуміла, Оленька. Ну, на початку я хочу сказати, що до 3 років життя дитинки вальгус є фізіологічним. Це нормальний розвиток ніжок дитинки. Коли дитинка лише починає ставити ніжки, ми одразу не побачимо, чи в неї сформувався внутрішній свод стопи, тому що є ще жирова тканина, ніжка ще в нас пухленька, тобто ми можемо не побачити. Але ми не повинні, по-перше, найголовніше, ми не повинні форсувати всі прояви дитини, тобто вона повинна йти своїм етапом розвитку. Ми лише спонукаємо її до дії, але всі дії дитинка робить сама. Ми не беремо вожі, не водимо, ми не тримаємо за таз. Ну, можна за таз, якщо дитинка, якщо ми... Найголовніше – це не водити за ручки, це по-перше. Другий момент, на що я хотіла звернути увагу, то якщо ми згадаємо наших діток, то найчастіше так відбувається фізіологічно, що ніжки дитинки першого рочку життя мають найчастіше O-образну форму, тобто вони вигнуті назовні. Коли ж дитинка починає вертикалізуватися, ніжки стають у неї рівненькі, але чомусь до 3 рочку ми починаємо бачити, що коліна виходить у вальгусну деформацію. Це називається вальгусна деформація колінного суглобу. І це є нормою, тому що коли у дитинки є норми росту кісточок. Ось я вам хочу показати, ось дитинка і синеньким, у нас блакитненьким, у нас тут знаходяться кісточки, де в нас відбувається ріст кісточок. Ось я вам наблизила колінний суглоб. Зараз трішки я нажала те. Якщо ми подивимося, то у колінному суглобі, пробачте, сюди входить у нас 2 кісточки величких і маленька з боку. Тобто це в нас стегно, це в нас гомілковий суглоб нижче і наша гомілка. І коли у колінному суглобі дитинка має образне навантаження на ніжки, то таким чином вона спонукає ріст саме на міста росту кісточок, вона спонукає асиметричний ріст кісточок. І тому ми бачимо, що у 2 рочки в нас ніжки рівненькі, тому що в нас трішки підросла кісточка і ніжка вийшла в рівненьке положення. А коли наступний бочок починає в нас наростати, то таким
чином ми бачимо, що спочатку підріс у нас зовнішній, потім у нас, жалко, що ти мене не бачиш, потім у нас виростає внутрішній, таким чином наша ніжка виходить в рівну ніжку стосовно механічної осі. Ця вісь у нас проходить через голівку нашого стегнового суглобу, через середину коліна, і входить вона через середину гомілкового суглобу. Це механічна вісь. Але якщо ми представимо ніжку дитинки, ми не побачимо, щоб наша ніжка йшла зовсім прям рівно. І тому наші кістки перші три рочки життя до 4 рочків, коли у нас виходить ніжка в норму, наші кістки, вони ніби також паперу. Наші кісточки, вони завертаються. Тобто наші кістки своїми фіксаціями зверху за голівки, вони завертаються. І завертаються наші кісточки м'язами. Це є норма, тому що в нашому організмі в нас нічого не відбувається, не розвивається чітко чи вперед, чи назад. В нас взагалі всі наші м'язи, вони симетрично працюють у всіх площинах. І вперед-назад, і праворуч-ліворуч, і нас скручування. І таким чином до 4 років життя наш тазостегневий суглоб займає фізіологічне положення, колінний суглоб сформований, і таким чином на нашому гомілковому суглобі наша гомілкова голівка і великобицьової, і малобицьової кісточки стає своє фізіологічне поводження. Але для того, щоб формувався до 4 рочків цей каркас м'язовий, щоб він формувався в нас добре і дуже-дуже ось як фізіологічно потрібно, потрібно працювати тріада. Нашою тріадою являється наша структура, це наші кістки, суглоби, зв'язки. Наша функція – це наші м'язи, які відповідають за рух тіла. Та наша регуляція. Регуляцією нашою являється нервова система, яка дає сигнали на те, що нам треба щось робити. І коли є десь збій на якомусь з цих 3 регуляційних факторів, ми можемо розуміти, що фізіологічний вальгус в нас не пройде просто так. І потім до 7 років ми не побачимо гарний результат, коли 7 років – це являється критичним моментом, коли ми повинні бачити вже, що з ніжкою все гаразд, що ніжка вийшла в своє доросле положення, що в нас вже і стопа, і все в нас формувалося вірно. Тому, коли ми, я хотіла б звернути таку увагу, що коли батьки намагаються одразу в рік дитинку, 2, вони намагаються робити одразу масажі і якісь фізичні навантаження на дитинку. Якщо ці навантаження мають пасивний характер, тобто дитинка лише лежить і їй роблять масаж, особливо я ненавиджу підколові рухи у стопі, коли починають у гомілковому суглобі робити рухи пасивні стопою, це взагалі тумач. Тому я хочу сказати, що під час масажу, за 10 днів, наприклад, масажу, ми можемо зняти лише набряк чи трішечки підтягнути, спонукати саме жирову тканину. Ми не побачимо через 10 днів, щоб ніжки дитинки стали чи рівні, чи щоб у нас щось з'явилося. Тобто за 10 днів такого ефекту не буде. Саме через м'язи дитинка, через місяць нам, якщо дитинка активно спонукає роботу м'язи, вона може таким чином удосконалювати, тобто переводити фізіологічний вальгус, вже виходити в норму ніжок дитинки, але це повинна бути її активна робота під контролем спеціаліста, і це не за 10 днів. І тому дуже важливо, я вважаю, щоб якщо батьки розуміють, наскільки важливо сформувати здорові ніжки своєї дитинки ще в дитинстві, а не бігати потім, не лікувати, ми потім поговоримо про те, що потім може бути. Так ось, щоб цього не робити, нам дуже доречно слідкувати за розвитком дитинки перші 4 рочки життя. Маріша, як здорово ти все підвела. От яку чую твою тему, да, і все зводиться до одного. По-перше, своєчасність всіх фізіологічних процесів, так, і усвідомлені дії.
Дуже цікаво, наскільки наша усвідомленість в тих чи інших питаннях взагалі або создає більш складніші умови у вирішенні цієї проблеми, так? Чи навпаки, ми можемо правильними, своєчасними вправами робити так, щоб ніжки нашої дитини були здоровими, так? Вести їх до стану здоров'я. Це те, що я кажу, що всі наші вправи повинні завжди бути відповідати на одне запитання: чи здорове буде моє тіло? Так. І яким я хочу, щоб виросла моя дитина, так? Так, чи хочу я потім вирішувати проблеми, так? Бо якщо це з'являється, так, я це бачу, на що це мене штовхає, так? На яку думку? Так. І давай одразу, якщо ми дійшли до 7-річного року, якщо людина стає дорослішою, як вальгус впливає на життя Ну, людини? я трошки хочу ще повернутися на цей рік до 7 років, тому що я хочу сказати, що особливо від стану, це твоя тема, що від стану того, в якому середовищі знаходиться дитинка, як вона розвивається фізично, будуть багато напрямків будуть залежати. І одним з таких моментів є якраз моя улюблена тема, це постуральні рефлекси. Треба розуміти, що коли дитинка перебуває у стресі і в неї не розвинений діапазон навичок, тобто рухи дитинки вона день робить мало, то дуже важливо, щоб все ж таки у кожної дитинки був свій набір вправ, які вона повинна тренувати постійно кожного дня, хоча б через день, але краще кожного дня, щоб вона робила, а батьки слідкували за динамікою. І я хочу вам показати один приклад, як ми займалися з малюком, наскільки це теж у нас відобразилося. Ось у нас малюк, перше наше фото, це ми займалися з малюком, ми інтегрували його рефлекси. Якщо ми побачимо, то ми подивимося, ми бачимо, як ніжка в нього відходить, тобто він ніжку заводив через бік, і коли в нього тіло знаходилося у стані дії тонічного рефлексу в фронтальній площині, ми бачили, що рефлекс підтягував ніжку, і вона завжди намагалася вийти через бік. І коли ми попрацювали з рефлексом, через тиждень ми побачили таку явну картинку, що в нас формувався вже. Ми трішечки знявши тонус рефлексу, ми таким чином дали нервовій системі зрозуміти, що давай ж підключай вже м'язи. А якщо у нас м'язи працюють в балансі, згиначі, розгиначі, провідні м'язи та м'язи, які відводять нашу кінцівку, то таким чином в нас виходить гармонія. І саме від того, коли в нас діапазон рухів і в один бік, і в інший в нас однаковий на першому триріччі життя, таким чином в нас і відбувається оце скручування кістки, про яке я казала. Тобто, щоб вивести кісточку в таке положення, нам потрібна активна робота м'язів. І коли ми спочатку ми інтегруємо рефлекси, якщо вони є, ми їх тестуємо спочатку, потім ми составляємо програму, як дитинці потрібно тренувати свої ніжки. Це повинна бути саме в ігрі. Ніхто не заставляє дитинку через сльози, через істерики. Ні, це дуже важливі моменти. І таким чином батьки дивляться за динамікою, вони спокійні, тому що вони знають, що ніжки дитинки розвиваються согласно віку дитинки, що вони не будуть переживати, вони не будуть боятися ходити на прийом до ортопеда. Мій крайній пост був про те, що ти дивилася мій пост про вальгус? Я ще не встигла, чесно тобі скажу, але після цього обов'язково подивлюся. Ну, ось головне питання, яке я задала спочатку, що у вашої дитини вальгус, таке питання і такий діагноз чують багато батьків. І я вам хочу сказати, що я не виключення, тому що ну я ж теж ходжу зі своїми дітьми до ортопеду. І коли мені ортопед у 3 роки моєї дитинки сказала мені такий діагноз,
І, звичайно, я його чекала, і це не стало для мене якоюсь несподіванкою, тому що я все розумію. Але коли ми знаємо, як нам рухатися, ми знаємо, що робити. І дуже багато всіх намагаються сформувати, щоб дитинка ходила на зовнішніх бочках, щоб вона формувала саме супінацію стопи. Це не є коректно в плані розвитку стопи в перші 3-4 роки життя, тому що найголовніше – це ми, я показала, що у нас кісточки приходять у скручування стосовно вертикалізації нашої, коли м'язи працюють. Так ось наша стопа, вона теж закручується по спіралі до того, коли вона перейде в стопу дорослої дитинки до 7 років. І таким чином, щоб її так закрутити, не обов'язково ходити саме на зовнішніх краях стопи, тому що саме коли ми спонукаємо у дитинки підйом на носочки, коли ми стрибки спонукаємо, але повинні це бути правильні стрибки, і таким чином ми розвиваємо стопу. А як багато мені задають питання батьки, що вони ходили до ортопеда, ортопед сказав, що вам не можна стрибати, ви не ходите, вам не треба ходити на батути, то такого робити не можна. І є багато нюансів, що якщо ми ці нюанси будемо виконувати, то все можна нашій дитинці, тому що це рух. Якщо вона хоче це робити, наша задача відслідкувати, що ці рухи вона робить вірно, що дитинка сама відштовхується, її не по інерції батут виштовхує, а саме, що в неї працює стопа. І таким чином з 2 років дитинка навчається, поступово навчається. Спочатку вона виходить на шпиньки, на носочки, вона піднімається. Для цього не треба цього боятися. З 1,5 років стопа розвивається, це фізіологічно. Таким чином вона навчається закручувати передній відділ стопи і формувати гарну, красиву, здорову, перш за все, здорову ніжку. І хочу ще відслідкувати такий момент, що з 5 років до 5 плюс-мінус 1 рочок дитинка починає ніжки, носочки заводити назовні. Цього не треба боятися, тобто таким чином в нас колінний суглоб формує саме цей заворот, і в нас разом з колінним суглобом у нас формується зовнішня ротація саме голівки стегневої кістки, щоб вона вийшла в гарне фізіологічне положення. Тому, якщо вас дуже збентежить, коли дитинка вводить носочки до себе, ми таким чином підключаємо вправи, які спонукають м'язово на фоні нервової системи через імпульси в м'язи, спонукають правильну артрокінематику у суглобі, і дитинка виходить у рівне положення. Скажи, будь ласка, давай зараз підкреслимо, і я хочу поділитися, да, от, наприклад, коли до мене звертаються батьки для розробки індивідуальної траєкторії розвитку, так, то коли ми торкаємося фізичної сфери, то я кажу, що я рекомендую вам підібрати саме ті вправи, да, які будуть робити здоровими, наприклад, ніжки. І тоді потрібно звертатися до спеціаліста, який може подивитися, так, над якими саме моментами потрібно попрацювати, і своєчасне, постійне, системне виконання вправ приведе до результату. І знаєш, от ще в мене, коли ти говорила, одразу чомусь така асоціація прийшла: вальгус і взуття. От може щось прокоментувати з цього приводу? Чи може взуття способствувати тому, щоб ніжки були здоровими? І саме як розібратися в цьому моменті родині? Дивіться, дуже часто ще таке є питання стосовно і взуття, і стосовно того, що вальгус може бути спадковим, тому що він був у бабусі, у дідусі, у татка і таке інше. Так я хочу сказати, що дитина не наслідує наші захворювання стосовно фізичного стану, тобто ортопатології дитина не наслідує. Окрім одного нюансу, але це не м'язи, так? Кістки м'язи не є наслідувальними. Так, дитина може наслідувати лише склад сполучної тканини.
наскільки вона еластична, чи наскільки вона навпаки плотна, тобто як вона сформована. І хочеться другим моментом дати, Марішка, от поки ми не йшли, що дитина наслідує ще звички, так? А звички є корисними або некорисними. Обов'язково. І саме який в нас режим дня, дитинка це бачить, яке в нас харчування, і якщо в нас це все спонукає розвитку з поєднання з наслідовуванням сполучної розвитку сполучної тканини, так, його составу, то таким чином ми побачимо весь цей букет, який під назвою в нас спадкова вальність. Тому я хочу ще такий момент звернути увагу на те, що треба за самими найголовнішими моментами ще є це сон, відпочинок дитини, тому що під час відпочинку йдуть функції, які сприяють набиранню сил дитини для її фізичного розвитку та відновлення процесів тих процесів, що були напередодні. Якщо дитина не висипається, вона спить дуже дуже капризує під час сну, коли її сон дуже поверхневий, вона не відпочиває у вісні, і тому, коли ви потім скажете, вона не хоче працювати, не хоче щось виконувати навіть у грі, то це ж треба зрозуміти, якщо було напередодні, це перше. І другий момент це харчування дитинки, тому що коли дитинка є, наприклад, смакує на сніданок вуглеводні каші, лише там солодощі, це не є нормою, тому що для того, щоб зарядитися енергією на початок, на весь день, треба білкову, треба отримувати білкові продукти. Тобто ці всі моменти, звичайно, це не мій напрямок. Для цього треба провести консультацію з нутриціологом, обговорити ці питання, особливо якщо ми бачимо, що у дитинки є дисплазія сполучної тканинки. Тобто, але все одно на початку ми повинні побачити, якщо ми бачимо, що щось не так, ну вівсяна каша не є нормою для харчування дитини з початку її трудового дня, скажімо так. Тому, будь ласка, зверніть увагу, білок повинен бути у житті дитинки, вона повинна і оліку, омега-3, і також білок. Але це все вирішується з спеціалістом, ну, ви, будь ласка, скоректуйте раціон. Так, повернемося до часу. Фізичний розвиток, фізичні вправи, які будуть нести здоров'я дитини, сон, харчування, взуття. Що з ним? Дивіться, на початку нашої розповіді я сказала, що якщо вам у пологовому будинку сказали, що з ніжкою дитини все в нормі, анатомічно на базі нашої тріади, структури, все в нормі, на базі кісток, то таким чином ми розуміємо, що нам взуття ортопедичне буде не потрібно. Якщо у нас є якісь моменти, і яким важливим моментом можемо спонукати ще, коли ми бачимо у дитинки, коли вона стоїть і коли її взагалі весь її зовнішній край не притуляється до підлоги, ось, взагалі не притуляється до підлоги, ми тут повинні трішки задуматися, піти до нашого ортопеда, ми бачимо такі ніжки, то ми повинні зрозуміти, що щось тут не так. І ми можемо, я не проти ортопедичного взуття. Якщо батьки не хочуть працювати з дитинкою, якщо в них немає контакту, щоб наладити взаємозв'язок і виконувати якісь вправи, то, звичайно, доречним буде одягти на дитину ортопедичне взуття. Якщо ж ви розумієте, що ортопедичне взуття – це замилювання очей, це не виліковує цей стан, і що треба нам вводити рухи для того, щоб стопа дитинки по тріаді, за яку я сказала, щоб вона розвивалася, тоді, звичайно, ортопедичне взуття вам не потрібно. Тому що до 3 років дитинка запускає м'язи, які відповідають за перекат стопи. Якщо ми подивимося будь-яке взуття, не лише ортопедичне, коли ми його дуже-дуже зараз, такі трендове взуття, коли ми його навіть діорні, коли ми його беремо, ми це взуття не можемо взагалі зігнути. То, звичайно, про що ми будемо говорити, якщо ми не можемо зігнути, то як же стопа, біднесенька стопа дитинки, як вона буде формувати свою стопочку. Тому найкласнішою ортопедичним взуттям для дитинки є це шкарпетки.
Я пам'ятаю, ти писала дуже цікавий пост про взуття, і я їм користувалася. Сьогодні буде дуже добре, якщо ти в сторіс ще раз для тих, хто зацікавиться, даш посилання на цей пост, щоб батьки ще раз пригадали. До речі, йде вже близько весна, потім літо, так, і вже батьки замислюються над купуванням нового взуття для дитини, тим паче, що росте, і думаю, що ці підказки будуть дуже корисними. Так, так. І я хотіла сказати, якими основними моментами після 5 років, на що ми можемо звернути увагу. Якщо ми бачимо по дитинці, що ніжки дитинки нам не подобаються, як ніжки в нас сформовані, якщо ми розуміємо, що ми до цього нічого не робили, якщо дитинка жаліться в нас на те, що в неї є біль, то тоді, звичайно, ми йдемо до ортопеда, ми починаємо займатися ніжкою. Тут вже, ну, я думаю, що такі батьки, вони займаються і виносять ортопедичне взуття вже давно, якщо вони нічого не роблять з ніжками, не займаються, то тоді треба розуміти, що цей вальгус піде з нами до подальшого нашого життя. І ось ти мені задавала питання стосовно того, чи... На дорослий, да, стан, бачу, що ми прийшли до цього логічно. Я хочу на прикладі скелету теж показати, що у нас відбувається. В нашому тілі є глибинна лінія, яка це лінія по Томасу Марсу, анатомічні поїзди. Так ось, ця лінія і взагалі вся система в нашому тілі, у нас кожен м'яз у нас не працює окремо. У нас всі м'язи взаємозв'язані один з одним, тому що вони всі кріпляться до кісток. І ми працюємо... Така в нас іде класна робота нашого тіла, що ми цього навіть не помічаємо. Так ось, саме наша глибинна лінія нам покаже і свідчить саме місця прикріплення цієї лінії, нам дадуть зрозуміти, що ж в нас відбувається, буде відбуватися потім. Так ось, наша глибинна лінія, вона в нас кріпиться, зараз буду показувати, кріпиться з внутрішнього боку нашої стопи, до нашого великого пальчику. Потім вона кріпиться до нашого коліна всередині. Потім вона вплітається у всі наші приводящі м'язи наших ніжок. Потім повністю вона попадає в наш м'язи тазового дна. Потім через голівку нашого та вертел нашого стегневої кістки вона йде на поперек, на хребет. Потім йде на діафрагму, через фасції наших, які знаходяться між ребрами, в нас підходить вона до другого ребра, через ребро вона кріпиться до язичних м'язів, та потім жевательні м'язи – це наша нижня та верхня челюсть, і наш висок. І ось якщо ми зараз зрозуміємо, що в нас є в пріоритеті, що якщо ми перші 7 років життя позаймаємося, побачимо динаміку, то ми будемо, на що ми можемо потім, великий вклад робимо, на що? Ми формуємо у дитини дуже міцний стан м'язів кору. Ми таким чином підключаємо повністю все наше тіло від нашого візка, наших щелеп. Ми зрозуміли, що наша язична, всі наші м'язи, які в нас кріпляться до язику, це наша мова, це формування гарної щелепи, прикусу, це мова, це артикуляційна гімнастика, це дихання, тому що це міжреберні наші м'язи, фасціальні, це наша діафрагма, це все те, що в нас спонукає до гарного дихання. Якщо ми трішечки зменшуємо, тобто якщо в подальшому житті ця лінія починає в нас навантажуватися та вона страдає, то таким чином ми цілий букет моментів можемо потім проговорити на фоні гіпоксії, тому що ми не можемо нормально дихати, наша діафрагма статична, це кровообіг нижніх кінцівок, м'язи тазового дна в нас тримають повністю, тобто коли вони в унісон працюють, діафрагма та м'язи тазового дна, це в нас в унісон, це наші і тиск внутрішньочеревний, і гарний наш кровообіг, і гарне харчування, тобто
роботи нашого кишечника дуже гарна. І всі інші проблеми, тобто це як сніжний ком. І коли ми розуміємо, що все це йде з дитинства, що нам треба злагоджено формувати розвиток ніжки, і ніжки спочатку, а потім цього всього стану. І ще такий момент, от я сказала, що кріпиться глибина лінія, кріпиться до щелеп. Що дуже важливим моментом є слідкувати за зубками дитинки, тому що якщо є, я розумію, що це великий іспит для тіла дитини, коли в неї міняються молочні зубки на пустіні. Це дуже такий стан, коли треба слідкувати, тому що якщо у дитинки десь немає, зубки не соприкасаються один до одного, то це з того боку, з якого немає зубика, там буде страдати, тому що немає контакту, нервова система той момент не бачить. І, звісно, стосовно самої міофасціальної ланцюжка, вона не дає сигнал тим м'язам. Тому для того, щоб дитинка виросла здоровою, треба за цим слідкувати, тому що це не один момент, який надягти взуття, чи взагалі відпустити її лише бігати. Тут треба, ну, тому наша мета – це усвідомлені батьки. Дивитися на свій організм цілісно, так? Що якщо є якась маленька проблема, то краще вирішити цю маленьку проблему, ніж її усугубити. І, до речі, знаєш, от ти казала, і мені одразу, маленькі діти – маленькі проблеми. Якщо ми не звертаємо на це уваги і доводимо до іншого стану, то там вже вирішення питання стає більш складнішим і більш тривалішим по часу, так? Бо скільки, от ти показувала приклад по терміну, от, наприклад, да, твоя статистика, коли до тебе звертаються батьки на ранньому етапі, так? Чи коли вже дитині там 12-13 років, що тоді? Ну, більше часу забирає вирішення питання. Я вам хочу сказати, що якщо до 8 років стан тіла дитинки фізіологічно не сформоване, то надалі ми лише його підтримуємо. Ми не можемо повністю сказати, що ми можемо зняти. І ще хотіла звернути увагу стосовно спорту для дитини. Коли дитинка має якісь нюанси стосовно її фізичного розвитку, стосовно розвитку стоп, ми повинні задуматися, що ми в спорт таку дитину віддавати ми не можемо. Тому що для спорту потрібно бути сформована, каркас повинен сформований бути нормотипично, скажімо так, типово. І це, да, нормотипово. Тому що якщо немає... Ми не віддаємо в спорт, щоб вирішити питання з ніжками, так? Звичайно, будь-які ортопатології, ми спочатку їх вирішуємо, а потім дитина йде в спорт. А ось момент стосовно, ще стосовно спорту, що я хотіла сказати. Ми для того, щоб вибирати спорт, нам треба розуміти моменти, які ми повинні вирішити. Коли ми знаємо, що нам треба, наприклад, спонукати стрибки дитини, щоб вона відштовхувалася великим пальцем. Ми розуміємо, ага, я вибираю то-то, то-то, то-то. Коли, наприклад, для того, щоб дитинка вмикнула м'язи, які спонукають підйом пальчики від поверхні, нам треба, щоб стопа наша згиналася наперед. Тобто вона робила розгинання стопи, але згинання гомілкового суглобу. І якщо дитинка, наприклад, йде на плавання, де вона взагалі завжди натягує носочок, і плаває нас на животику. А нам треба спонукати, щоб ніжка піднімалася, тобто стопа піднімалася догори, а дитинка весь час плаває ось так. Скажіть, будь ласка, це буде коригуючою вправою? Звичайно, ні. Ось, і тому, коли ми щось вибираємо, і коли спеціаліст працює з дитинкою, пропрацював, наприклад, там 2-3 рази на тиждень по часу, там по годинці попрацював, а потім дитинка йде робить те, що вона хоче, ходить на спорт, тим паче ще там, ну, сидить, як вона там хоче. Ну, тобто всі оці моменти, коли нас не чують, то, звичайно, ми не можемо, для того, щоб отримати якийсь гарний результат, повинна бути тріада. Це постійність, це спеціаліст і це батьки з дитиною. Якщо в нас є лише бажання спеціаліста, то у нас немає двох інших составляючих. І таким чином ми не можемо говорити, що буде гарний результат.
Тому зараз можна записатися до тебе як спеціаліста на прийом і як проходить твої прийоми, так? Ну, на даному випадку я проводжу онлайн-консультації. Для того, щоб попасти до мене на прийом, я прошу батьків зробити відео так, як мені потрібно, для того, щоб я протестувала дитину. Я тестую дитинку в момент того, як вона ходить, я на повільний, тим паче, кстати, я хотіла сказати, що якщо ви ще не розумієте, чи є у дитинки якісь моменти, чи ні, я дуже раджу всім знімати відео на рівні з дитинкою, пуститися до неї, щоб на рівні її обличчя, зробити відео її ходи, як вона пішла від вас та повернулася. Ви просто ставите це відео на повільний режим, і дивитися, наскільки вона рівненько, в неї працює лівий та правий бік, як вона виносить ніжку, як вона підключає ручки, як в неї голівонька тримається під час ходи і стояння, коли вона перешагує. Тобто всі ці моменти можуть побачити навіть батьки, і вони потім вирішують, потрібна їм допомога спеціаліста чи ні. Тому що найголовніше, що частіше кажуть батьки, а я не знала, я не бачила цього, я не знала, на що звернути увагу. Так ви, будь ласка, робіть хоч би раз у місяць такі відео для своєї дитинки, і ви теж будете розуміти, чи потрібно працювати чи ні. Тому що ми вже відходимо від того, що у нас йшло лікування чого? Час годинами, неділями, місяцями, і ми не бачили результату. Ми завжди повинні бачити, де в нас точка А і де в нас крапочка Б. Тобто ми цей момент... Як змінилася ситуація, так? Бо якщо вона не змінюється, то ми просто йшли не в той напрям. Ну, хочу сказати, що тут потрібно набратися, скажімо так, терпіння, да? Бо є такий період адаптації, ну, будь-який взагалі напрямок. І от я в своїй роботі кажу, що перші 3 місяці, да, от є задачі, які поставлені, і є процес вирішення. І тільки там 3 місяці, у когось півроку, ну, в залежності, так, від задачі, ти починаєш бачити, чи пішли зміни, чи ні. І, до речі, із свого досвіду, да, коли співпраці з тобою, я можу сказати, що були такі випадки, коли до мене зверталися люди із затримкою мови, і після 3-тижневого праці з тобою у дитини запустилася мова. Тобто почали говорити абсолютно все. Да. І були такі випадки, коли людям потрібно було працювати набагато більше по часу і набратися терпіння. Тобто я їм казала, що це від вас потребує нових звичок у ваше життя. Так? Бо вам це потрібно як стиль вашого життя. Все, це здоров'я, наприклад, ваших ніжок. Так? Не чекати, що от завтра прийде результат. Ні, нова звичка, яку ми вклінюємо в своє життя і приведе нас до доброго якогось результату. Ну, Олечка, я тобі хочу сказати, що так, я, звичайно, я пам'ятаю кожного малюка, з ким я працювала. Я хочу сказати, що коли ми починаємо нашу роботу, якщо вона в нас йде точечно саме туди, куди нам потрібно, то ми можемо бачити, що спочатку ми можемо не побачити, тому що кістки в нас м'язами ще не піднялися так, як надо, як ставиться, наприклад, кістка при вальгусі. Але ми можемо бачити, що дитинка може, вона може пройти по бордюру, вона почала стрибати, вона не проситься на вулиці на ручки, вона не жалкує, що в неї болять ніжки. Тобто ми таким чином ми це починаємо бачити. Ми бачимо цю динаміку, тому що м'язи запускаються протягом десь 2-3 тижні вони запускаються. Якщо ми ще підключаємо харчування, що дитинка їсть не лише вуглеводи прості, а додаємо харчування, якісний відпочинок. Додаємо, звичайно, ми працюємо на пропріоцепції. Тобто не так, що в нас якась патологія, ми пішли до розвиток, так, розуміння віку і що саме потрібно для дитини в цей вік.
Бо на кожному етапі там буде свої задачі, які потрібно розуміти батькам, да, бо це природні процеси. Маріша, і наостанок, будь ласка, що, чим би ти хотіла завершити, щоб наостанок ти хотіла сказати? Я хотіла би сказати, що найголовнішим навиком дитини, який спонукає до любого фізичного розвитку, будь-то стрибки, будь-то повзання, будь-то преодолювання якихось перешкод, це є візуальний контакт і бажання батьків бути поруч зі своєю дитинкою і сформувати правильні звички у дитинки і виростити здорову дитинку. Якщо, ну, дякую Богові, що мої всі пацієнти, до мене приходять батьки всі усвідомлені, ті, які не розуміють зв'язок тіла та розвитку, когнітивного розвитку, вони від мене відсіюються. Тому я дуже раджу, якщо комусь дуже імпонує моя система моєї роботи, можете не, ну, можете до мене звертатися, не зволікайте і не стісняйтеся, як кажуть. Я допоможу незалежно від стану, фінансового стану, тобто це не є головною перешкодою, яка може бути на заваді від того, щоб дитинка наша була здоровою. Ось головна мета. Це наша здорова нація, здорове покоління. І наразі я розумію, що наразі багато-багато людей знаходяться в різних куточках світу, вони шукають спеціалістів, але не всі можуть знайти. І ми, наші двері нашого сімейного клубу «Мрія» відкриті для кожного, для кожної батьків та для кожної дитинки. Ми готові, навіть якщо в нас немає таких спеціалістів, ми порадимо тих, кому ми довіряємо, ми працюємо командою, ми працюємо злагоджено, і якщо у нас є якась мета, ми йдемо до неї всією командою, і ми вам обіцяємо, що результат буде, тому що це в нас тріада, пам'ятаємо, так? Це умови, це спеціалісти, це батьки з дитиною. Якщо ми йдемо таким шляхом, то результат буде по-любому. І стосовно вальгуса хочу сказати, що у батьків, щоб максимально зробити ніжки дитинки, вивести з фізіологічного вальгуса, є 5 ручків. Далі вже це буде лише підтримка. А якщо ми не працюємо, ми пам'ятаємо про глибинну лінію, пам'ятаємо, що м'язи тазового дна – це окрема тема, яку ми теж будемо піднімати. Це і жіноче здоров'я, це і робота нашого травного тракту, це і дихання, це і наш кровообіг, і це все-все-все. Тому будьте, будь ласка, здорові. Ми дуже-дуже, я хочу, дуже-дуже вірю в те, що наш ефір був дуже корисним. І, будь ласочка, я ще хотіла ще попрохати – зараз Інстаграм щось не пропускає відео для того, щоб ми побачили кількість. І якщо вам не важко, поставте, будь ласка, навіть якийсь плюсик у коментарях, щоб ми розуміли, що наша праця, наші дії не напрасні, що ми корисні вам і що ви нам. І, до речі, було б дуже добре, якщо ви будете нам писати в коментарях ті теми, які є актуальними саме для вас, так? З якими питаннями у своєму житті штовхаєтеся зараз ви, і де б ви хотіли отримати коментар спеціаліста чи рекомендації з вашої саме теми. Пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. Будемо раді. Дякую всім за ефір, дякую всім, хто був з нами, тим, хто подивиться нас у запису. І всім миру, добра і любові. До зустрічі. Бувайте.